За Василевичу писував, яка є на сьогодні ситуація на території України, вона погіршується з боку східних територій, маємо і в центральному регіоні, майже всі території сьогодні виявляють штам Дельта, але кількість випадків вона зростає. Тому наша задача все-таки дотриматися протиепідемічних заходів і відповідно дійсно треба цей період, який є на сьогодні, проведення ще. Така ситуація на території Полтавської області, як ви бачите, поки ми знаходимося на такому плато, але якщо дивитися по кількості захворівших пацієнтів, які є на сьогодні, то ми можемо побачити, що все-таки минулий тиждень такий був для нас вже ясним.